1-2-3, 1-2-3, 16-10-5, 4-5. І одразу починаємо. Хлопці, дівчата, пробачте, можна питання? Про музику шоу знімаємо? Ви точно нестандартну музику слухаєте. Можна запитати, що ви слухаєте? Ой-ой. Що ваше улюблене от таке? Порнофільм. Це хорошо. Ні-ні-ні. А музика? А, група. Да-да-да. Я ще думав, ого. Якщо з українського, то вже одним собаки. Ось вам історія про двох диваків, про ніжність і довір. Супер, супер. Які у вас наушники? Redmi Buds 3. Redmi Buds. І дивіться, ми тут ще ходимо, роздаємо наушники. Якщо правильно відповісти на одне питання, дарую вам наушники. Як звати Емінема? Ви поки думаєте? Slim Shady, я знаю. Slim Shady — це його клікуха, та. Поки подумайте. Добрий день. Яку музику слухаєте? Щось цікаве скажете? Бо ми там одразу в YouTube вставляємо, бо от ви цікаве, вже сказав. Ні? Поняв. Про Емінема точно знаєте. Як звати Мадонну? Все, хлопці, дівчата, дякую вам. Прекрасні смаки, гарного дня вам. Так, ось так ми швидко починаємо. Друзі, як то кажуть, знаєте, тіло моє народжено в Києві, а душа в Чернігові. Ви просили, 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 і ми приїхали в Чернігів. Це місто, яке, знаєте, в мене як Лас-Вегас. Я приїжджаю сюди, наїдаюся, нагулююся, з родичами натусовуюся і їду назад батрачить Київ. Обожнюю це місто, обожнюю людей, але тепер ми людей будемо перевіряти дуже легко і просто на музичні смаки. І навіть будемо дарувати наушники тим, хто правильно дасть відповідь на одне з мільйона питань. Я питання формую десь там приблизно в себе в голові, одне питання на одну секунду відбувається. І у нас три суперприза. Це супер-супер-дупер приз якийсь отакий. Це Skullcandy Hash ANC. Супер приз, вообще, тут треба на багато питань відповісти. І два маленьких міні-приза. Та що ж таке, господі. Пакет ще менше не могли мені дати. Портатив, блін. Так, поки я всовую. Дівчина, добрий день, можна питаннячко? Про музику знімаємо шоу. Що ви слухаєте? Різне. Із улюбленого щось скажете? Не знаю, все різне. А от що зараз в голову прийшло? Все, я дуже поспішаю. Гарного дня. Так, йдемо далі. Значить, отакі навушники будемо дарувати людям. Це Skullcandy Dime, мої улюблені, першого покоління, супер, дешман, але такі класні, що просто. І Skullcandy Smoking Buds. Коли ти смокін, ти собі бац, чпок, і в тебе все в голові хорошо. Погнали! До речі, ми сьогодні приїхали на такій цікавій машині, що я, напевно, більше, перший раз я більше втомився, поки їхав на машині, ніж на велосипеді, я сюди їхав. Щось мені так здається, але потім в кінці побачите, піснете. Добрий день, пробачте, можна питаннячко? Про музику знімаємо. Яку ви музику слухаєте? Триш метал. Ого, а гурт який скажете? Ну, Металіку більш пізню. Супер, ідеально. Які наушники у вас? Якісь Xiaomi. Якісь Xiaomi? Моделі, так, да, зараз безпровідні. Коротше, і моделі, що телефон. Піде, а знаєте, як Емінема звати? Повне його ім'я. Справжнє, ні, чесно кажучи, бо реп то не зовсім моє. А Мадонну? Мадонна Луїза Вероніка Чекона. Нічого собі! А Емінем, їй здається, Борман, не Морман, ну щось. Маршал Меттерс, Брюс Третій, щось там таке. Так, ну почекайте, одразу суперприз. Ми від магазину «Портатив» одразу даруємо вам класні наушники. Це крутяк, ZNC. Будете ходити по вулиці, нікого не буде чути. І треш-метал, чесно, за останні випуски, ми їздимо по всій Україні, у вас, напевно, найкращий смак. Ідеально, швидко, і ще все знаєте, і пору попсу. Дякую вам, гарного дня. Бувайте. Ось так, вже суперприз є. Блін, Вероніка Луїза Чекона, чи як там, я сам не пам'ятаю, як її звати. Супер, феноменально. Чому знову дівчат голих знімаєш? Я тобі скільки казав. Зірка Василь. Добрий день, пробачте, можна питаннячко до вас? Про музику, що ви слухаєте? Ні? Ні. Добре, гарного дня. Мені потім будуть писати, що я до мужиків пристаю, до дідів. Добрий день, можна питаннячко? Гарного дня. Хлопці, дівчата, добрий день. Пробачте, можна прості питання позадавати про музику? Яку музику слухаєте? Ніяку. Не любите взагалі? Ніяку. Добре, наушники у вас є? Немає. А хотіли, щоб були? Можна. Давайте тоді. Як звати Мадонну? Мадонна? Без поняття. А Емінема?
А? Емінема. Не знаю. Поняв, все, дякую. До вашого друга те саме питання. Яку музичку слухаєте, якщо слухаєте? Слухаю Валентина Стрікала. О, супер, гарний смак. Які наушники у вас? За 900 гривень там купляв. Запіцький якийсь, бездротові, так? Да, бездротові. Супер. І до вас питання. Курган і Агрегат, знаєте гурт? Возможно, слышав. Поняв. Тоді дякую. Дівчата, можна до вас? Що слухаєте? Українську музику. Який гурт улюблений якийсь є? Сет світ. Сет світ, супер. Наушники які у вас? Нема. Як звати Емінема? Кого? Емінема. Знаєте, хто це? Не знаю. Як звати, не знаю. І ви не знаєте? Добре. Давайте простіше. Як звати Тіну Карель? Тож не знаєте. Тіну Карель, та? Ні, ні. Таня Ліберман, прикиньте. Що ви слухаєте? Ну, Скрябіна. Місця щасливих людей. Супер, супер. І які наушники у вас? Ніякі. Немає? Так, як музику слухаєте? Просто. На смартфоні. Так. Дякую вам велике, гарного дня вам. Так, а де зараз найбільше людей, так що походить, я так розумію? На Цумі багато. На Цумі, так. Дівчата, можна два питання про музику? Що слухаєте? Гарного дня вам. Я сьогодні ніжний такий, знаєш. Знаєте, як мужик прийшов в зоопарк на яка дивиться. Ось, і в нього потім кум питає, ну що, як? А він каже, як. Ти давно не розповідав, а що слухав ти останні тижні? Останні тижні я багато слухав лоу-фай вдома. Підкасти, ой, тьфу, підбірки, я там не знаю навіть хто. Дуже багато слухав Bullet for My Valentine, багато слухав Asking Alexandria, багато слухав Екшена Бронсона, особливо трек Easy Rider. Це взагалі розрив жопи. Нещодавно їхав на мотоциклі без правого дзеркала, включив собі того Easy Rider, мотоцикл літр 204 циліндра, і там... Послухайте, класний трек. Артем, а що ж ти слухав? Ой, краще тобі цього не знати. Я спробував нещодавно послухати улюблену групу мого батька. Такого піздя мої вуха довго не витримали. А що це? Людина в наушниках. Хто ж ти слухає музику? Добрий день. Пробачте, можна питання? Ми про музику знімаємо, а ви в наушниках. Що ви слухаєте? Зараз нічого. А любите що слухати? Є якісь улюблені? Меломан. Меломан. Давайте 5. Гуртів, що зараз вам в голову влетіло. Що я там знаю? Рок любите? Фонг. Фонг. Який ж, ну, жанр, розумію, а виконавця якогось скажете? Дуже багато. Вони дуже різні. Окей, так, щоб одного виконавця чи групу зараз в голову не прийде. Ну, я можу вам сказати... Ну, скажіть хоч одненько, а ми просто для YouTube знімаємо, у нас одразу... Я вам можу прочитати. Давайте. Тому що, ну, не запам'ятати тяжко дуже. Давайте, поки ви шукаєте, я запитаю вашої дівчини. Ви його дівчина? Ні. Добре. Тоді питання, яку музику слухаєте? В основному рок. Жанр, ой, тьфу, жанр. Виконавця, скажете якогось? Чи групу? Рамштайн. Які наушники у вас? AirPods. AirPods. До речі, перші AirPods в Чернігові, бо ми їздимо по всій Україні, питаємо це. Як звати Емінема, знаєте? А хто такий Емінем, чи знаєте? Репер. Все, цього достатньо. Так, повертаємося до вас. Що там, хто там? Ела Джогана. Капітан Мус. Капітан Мус. Отак, Вова, сам розбирайся з цим. Ела Джогана. Капітан Мус. Дякую. Навушники у вас, це що таке? Це щось бездротове? JBL чи що це, ні? Air Music, супер. І до вас тоді питання, як звати Тіну Карель? Тіна. О. Якусь музику слухаєте? Так, звісно, слухаю. Як ви любите? Я більше зараз на кей-поп підсів насправді. Ivy або Blackpink. Але насправді я більше там Rammstein, Linkin Park, щось таке стареньке послухати. Depeche Mode слухаю супер, теж. Супер, прекрасні смаки. До речі, корейський поп зараз не дуже популярний у людей. Ну, я нещодавно почув пару пісенок і все. Мене зациклило. Супер. Які наушники у вас? Мене? Та. Наушники? Свен, блін, якийсь там. О, Свен. З мікрофоном чи без? З мікрофоном. Поняв. І тоді останнє питання. Ви маєте це знати. Хто такий Емінем, знаєте? Звісно. Як його звати? Реп Год. Реп Год. А як його звати? Маршал Мезерс. Блін, ну я вас вітаю. У вас тепер замість Свенів, простенько, будуть класні наушники бездротові. Ми даруємо.
просто на банальні питання люди відповідають, ви правильно відповіли. Вітаю вас. Гарного дня. Я тепер сама щаслива людина на світі. Ось, вони бездротові, по Bluetooth коннектяться і до комп'ютера, і до телефону, до чого хочуть. Я на ноутбуці взагалі. Супер, все. Ідеально. Навіть можна як гарнітури використовувати. Супер, дякую. Нема до що. Давай тобі. Супер, дякую. Все, гарного дня. Я щаслива людина тепер. Гарного дня. Це подарунок вам від магазину «Портатив». В Києві у нас є такий магазин, ми їздимо по всій країні і питаємо людей. Я останній раз у Києві був, років 7 назад, я от вже не пам'ятаю. Коли будете в Києві, зайдіть в «Портатив» і подякуйте. Добре. Бувайте, гарного дня там. Пішли, Тьом. Бач, ощасливили людину. Тепер у людини не тільки Свен буде, а ще й Скалкенді Дайм. От це було дуже цікаво. Він трошки, звісно, випив, відчувається, але радість була така, яка от... У людей, знаєш, от, ми дуже рідко таке зустрічаємо. В основному всі зараз затиснуті, як підвіска у БМВ. Дівчата, добрий день. Телеканал «Ера». Можна до вас? Одне питання швидке. Яку музику слухаєте? Ви що? Добре, до вашої подруги. Можна? Добре, а чого? Про музику одне питання, що слухаєте? Нічого такого. Ну, нарешті. Я вже думав, що настільки все добре, що нас ще ніхто не послав. По-перше, не можна не відповідати такому красенню, як я. А по-друге, не можна ходити з паленою сумкою Гуччі. Давай у дівчат запитаємо. Дівчата, можна два питання? Про музичку. Яку музику слухаєте? Що вам подобається, прям так, щоб аж? Знаєте, моєму внуку дуже подобаються барабани. Барабан. Бум-бум-бум. Супер. А які наушники у вас? А тут їх нема. Провідні такі маленькі. Поняв. І тоді третє питання, якщо правильно на нього даєте відповідь, дарую вам наушники. Як звати Мадонну? Повне ім'я, знаєте? Не скажу. Ось так. Ні, тоді до вас. Яку музику? Ну, може нам, ми просто гурти зразу включаємо в Ютубі. Все, дякую, дівчата, гарного дня вам. Ну, це вже настрій чернігівський, це мені вже нравиться, як то кажуть. Потяг Київ-Одеса. Ти стоїш, наче принцеса. Музику ніяк не доведеш до інцеста, тому що ти виглядаєш точно не на з Одеси. Отак. Класно? Наслідки руського міра. Це вам просто нагадування, коли ви слухаєте російську музику, дивитесь російські відео, вся монетизація йде на снаряд, на ракету, на БПЛА, на все, що хочете, який пролетить сюди. Хлопці, добрий день. Можна питання? Яку музику слухаєте? Українську. Якоїсь там, не знаю, групу скажете нам? Чи виконавця? Ні, не українського. Що слухаєте? Ага. Поняв. Які наушники у вас? Не поняв навіть. Ноунейми, коротше. Поняв. Хорошо. Ті питання до вас, ці самі. Що слухаєте? Музика різна, а наушники Xiaomi. Ну, музика різна, це, ну, якісь там хоч 5 гуртів, скажіть нам, чи виконавців, щоб ми розуміли. Іменно не скажу, бо різна музика. Оня. Наушники Xiaomi, як звати Емінема, знаєте? Кого? Емінема. Все, поняв, хлопці, гарного дня вам, бувайте. Щось мені здається, що там та в голові крутилась баста, що там ще? Ще якась фірня. Ну нічого. Приходить якось нічого в зоопарк, на нічого дивиться. У нього питають, як нічого. Він каже, як нічого, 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 як нічого. Кажуть, що знову педофіл пристає до дівчат. Ну що ти, Тьом? О, дівчата, можна до вас два питання? Інтимного характеру. Яку слухаєте музику? Я жартую. Ви вже такі придивилися? Ні, ви саме точно не та. Яку музику слухаєте? Українську, рок. Рок, давайте нам я якось виконався, скажете? Жадани собаки. Цвинтер. Клас, супер. Які наушники у вас? О, військові тактичні. Ви військова людина? У мене багато дуже знайомих і родичів військових. Так. Ага. Тому ми їм, вони нам. Поняли. Окей, тоді ще одне питання. Як звати Мадонну, знаєте? Мадонну? Мадонна. Ні, там взагалі щось. Мадонна, Луїза, Вероніка, Чикона, якось так. Ну, скорочено Мадонна. Скорочено Мадонна. Ті самі питання до вас, дякую вам. Як вас звати? Юля. Дуже приємно, я Максим. А як вас звати? Наталя. Дуже приємно. Яку музику слухаєте? Українську. Клавдія Петрівна. Клавдія Петрівна, клас. Які наушники у вас? Звичайні з Аврори. З Аврори, супер. Курган і агрегат, знаєте таких?
Ні. Точно? Точно. Окей, Емінема знаєте? Знаю. Як його звати? Повне ім'я. Ніхто не знає. Окей, Емінем. Та що ви дебільні питання? Я просто наушники за ці питання дарую. Дякую, дівчата. Гарного дня вам. Зараз я скажу. Парить, тому що буде дощ. Дивись, атмосфера працює таким чином, що черв'яки лізуть знизу, вони не можуть впоратися з цим каменем. Вони впираються, а тепло від скорочення м'язів кільчастих червів йде в тепло. Хлопці, добрий день. У вас прекрасні наушники, що ви слухаєте? Починається. Крещина. Крещина, знаєте. Що там, стогін коняк чи що? Та ні, там всяке популярне, модне. Це що? Чейс Атлантик, допустим. Це що? Така група. А звідки вона? Ну, не знаю, але з Западу. Ну, закордонна якась. Закордонна, так. Так, а чому ви так, типу, ти що, якась погана музика? Ні. Немає ні. Поганої музики? Ну, немає, типу... Звісно. Немає. Це дуже об'єктивно, все. Суб'єктивно, не би хотів сказати. Ні. Як? Ну, об'єктивно це, типу, ну, типу, вона погана. Ні. Так, так, все правильно сказали. Мейджор, які, треті? Четверті. Четверті? Угу. А вже які, п'яті вийшли? Чи? Не знаю. Ну, це супер наушники. Вони дуже довго працюють, клас. І останнє питання, хто такий Емінем, знаєте? Так. Як його звати? От поки думайте. Метерс. Брюс. Третій, правильно? Ні. Ну, ви вже відповіли собі на наушники, але давайте запитаємо інше питання. Що ви слухаєте? Fallen Reverse, наприклад. Офігенно, ну, у них нещодавно новий альбом вийшов. Але щось його слухав, а там, блін, 5 треків зі старого. Так, там вже багато. Але супер, стакані, ну, жистяк. Кліпом в кіно. Так, вони там бабла, напевно, більше, ніж наш весь кінематограф туди впустили. Хорошо, наушники у вас які? Razer якісь, я не пам'ятаю. Ну, а маленькі для вулиці ж ці? Та є, як тут таке. Гавно якесь. Тоді вам нормально, тримайте. Це якісь Skullcandy хороші. Дякую. Ми якраз даємо ці наушники від магазину «Портатив» в Києві. Є такі за правильні питання, за правильні відповіді. Ви сказали майже правильно і майже ніхто не знає, як його звати Емінема. Всі кажуть Емінем. А ви вже сказали Маршал, щось там Брюс та чи Метерс, якось так. Це правильно. Дякую, пацани. Гарного дня вам. Гарного дня. Тільки я почав вам розказувати цікаві історії про кільчості ці хробаки, бджолани. Ого. Добрий день, що ви слухаєте? Ні, слухай, це шершень якийсь чорний, він мені... Іди! І ось тільки ми почали про серйозні теми говорити, тільки ми почали розказувати вам, що такі кільчасті хробаки, як виробляється... Не хочу. Як виробляється тепло і все це. І тут, бачиш, люди вже розхватали подарунки. Ну це, якщо чесно, рекорд. Рекорд у нас по всім містам. Я навіть не знаю, що далі дарувати. Можна було б людину покатати на BMW, типу, на який ми приїхали, але... Вони ж повинен не страждати. Добрий день. Можна питання до вас? Яку слухаєте музику? Українську. Гурт скажете? Можна не українську, а похожете можна, я за це не б'ю. Ні, не українську. Зарубіжних. Зарубіжних, яких виконавців? The Weeknd ви слухаєте? Боже, як прекрасно. Які наушники у вас? Наушники мої зламалися. А були які? AirPods. AirPods, супер. Ще вам хочу сказати, ви ідеально виглядаєте. У вас зовнішність просто супер. Гарного дня. Чому? В тебе якась геронтофілія, походу. Як це називається? Чувак, ти... Тебе до дідів тяга? Це дідофілія якась. Ти, о, дід! О, жіночка. А там жіночка стоїть, жіночка, знаєш. Дівчата, добрий день. Можна питаннячко? Швидке, яку музику ви слухаєте? Ну, як сучасно, звісно. А що сучасно? Я сучасна людина. Виконався, скажете когось? Ну, ні, ну, я не можу так сказати. От слухаю з задоволенням зарубіжну. А зарубіжна що там? Ну, що, я класичну зарубіжну. Класична зарубіжна? Бетховен хай буде. Ні, ні, я не про це говорю. Я говорю про виконавців таких високих. Високих, ну, Led Zeppelin, напевно, того рівня. Так, саме так. Хай Led Zeppelin буде. Ви наушниками користуєтесь якимись? Ні. Ні? Ні. Правильно, не треба слух садити. Все, гарного дня вам, бувайте. Ваш настрій супер. Хай все добре у вас буде. Один раз мене бджола вкусила в лікоть. Я це не помітив, і я робив вигляд, що вона мене не вкусила. Після того мене в лікоть вкусили ще 3 бджоли і 2 шершня. Я опух. Так.
Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що багато людей не знає, що таке класні навушники. А тим паче класні спортивні навушники. Я людина, яка відкаталася на велосипеді багато, в яких навушниках мене збивали, я тарахтів, падав головою, руками, ногами. Все було хорошо до того моменту, поки я не взяв собі ось такі навушники. Це SoundCare. Жартую, звісно. Soundcore AeroFit. Але взяв я собі AeroFit звичайні. Зараз трошки розкажу, що це за навушники, навіщо, з чим їх їдять і чому це найкраще. Рішення для тих, хто займається спортом. Не путати зі спиртом. 499. Отже, шановні друзі, депутати, вагітні жінки, що то за навушники? Ви їх вдягаєте ось так. Ось так, зараз показую. Ось так. І бачите, що ви бачите? Да бачите те, що воно може вам дозволяти спілкуватися з оточуючими собаками, людьми, навіть котами, слухати музику, і воно не заважає. І це дуже зручно, і фіг воно падає. Коротше, кайф. Плюс воно дуже довго тримається. І, до речі, простіша моделька за 499 тримається довше. 11 годин і 42 з кейсом, а оця 14.46. 11... Щось я наплутав. Коротше, та тримається довго. З цим зрозуміло, гарно, прикольно. І в комплектації у нас є що? Кабель для заряджання і пуста ота штука. Супер! Йдемо далі. Нитка. Реп. I'm a rap god, rap god. Oh my. Коротше, це майже те саме, тільки фіолетові. І для правого вуха. Отак, втягаєте. Защитні ці я не хочу знімати, бо... Буде біда, скажуть, що продають бевушні навушники. Отак, супер. Вони чимось краще, краще грають, краще кейс. І оце все. Коротше, що я вам ще раз скажу. Це, напевно, у мене найкращі навушники для спорту. Як бачите, спортом я займаюся активно, по моєму тілу видно, що я спортсмен. Тому мої поради дуже професійні. Користуйтеся цими навушниками, заходьте в портатив, слухайте все, що хочете, і вибирайте все, що вам треба. Бо тут є все. Навіть навушники для спорту і підводних шашок. Все, дивіться, Чернігів далі. О, господі, скільки дівчат. Дівчата, добрий день. Нам треба бліц по вам, будь ласочка. Шоу про музику. Можна запитати у вас всіх? Можна. Давайте, ви як вийшли перша, ви так главаря, так розумію, правильно? Розборки на вас. Яку музику слухаєте? Всю. Всю. Давайте виконавця якогось одного. Океан Ельзи. Той день, де літає. Супер, підходить. Навушники які у вас? У мене нема. Ну, є такі, але вони старі вже. Хорошо, не хочете казати. Підходять. Ті саме питання до вас. Що слухаєте? Клавдію Петрівну. Я тобі брехала. Я тобі брехала, я тебе... Дякую. Будь ласка. Так, почекайте, наушники які? Не знаю. Не знаєте. Підходить. Що слухаєте? Я Скрябіна. Скрябіна. Да. Свободу вже подруги. Отак. Почнуть приставати до них, а ви побіжите, та? Хорошо, Скрябіна, наушники які? Я не знаю. Не знаєте. Я, по-моєму, питав. Суп, то вас те саме. Білі Айліш. Білі Айліш. Ідеально. Наушники? AirPods Pro. Клас. Дякую, дівчата. Гарна вам. Клас. Оце зібраність. Дві подруги кидають чотирьох, бо розумію, що вони самі всі розпетляють. Дівчата, можна питаннячко? Ви явно шашара та музиці, мені здається. Можна запитати? Яку слухаєте музику? Класику. Із класики? Виконавця нам? А виконавця чи композитора? Ой, пробачте, я настільки в цьому не шарю, що давайте композитора хай буде. Ну, Моцарта. Моцарт, супер. Скажіть його якийсь там, як це, не трек, а композицію. Симфонія 40-го. 40-го симфонія, клас. Ви, напевно, перші, хто так чітко сказали, ідеальну музику, бо в основному всі слухають щось там незрозуміле. Які наушники є? Ну, у мене наушники AirPods. AirPods. Я. Поняв. Все. Я в англійську мову володію. Трошки. Клас. Те саме питання до вас? Я трошки музиці не дуже розбираюся. Ну, із того, що подобається. Ви почули? Це клас. Давайте, ACDC подобається? Рок? Ні? Бетховен? Бетховен? Ну, інколи. Окей. Хто там ще у нас? Клавдія Петрівна? Ні. Поняв. Ну, плюс-мінус смак виявили. Які наушники у вас? Та звичайні, AirPods. Звичайні AirPods. Хорошо живете в Чернігові. Все, дівчата, гарного дня вам. Добрий день. Можна питання? Добрий день. Яку слухаєте музику? А я слухаю гурт ZXX, мені дуже подобається. Клас. Знаєте такий?
раніше Джимі XX я ще знав, у нього музичка покраща, але щось він довго альбом не випускає. Перший альбом його дуже подобається. In Color, це якийсь. Да, це так, це крутий дуже. Він я ще вважаю, там номінований на Греммі був. Так, він один з найкращих. Ну, щось нещодавно якийсь новий трек вийшов, але вже не то трошки. Да, я вже не слідкую. Вже постарішав. А клас. Яку ще? Яку я ще можу послухати? Погодно до мене, то ну ви класно підійшли до питання. Ну, от я вже казав, останній тиждень в мене рок. Аскі на Александрія грає, Ballad for My Valentine. Так, Jimmy XX люблю, але ви ж знаєте, що для цього повинен бути настрій такий. Ну, трошки спокійний, да, лаунж такий. А я от ношуся по Києву, ми самі з Києва, тому таку музику. Mm-hmm. Але ваш смак прекрасний. І, до речі, там, де за XX, у мене чомусь по вайбу Tame Impala стоїть. Я думаю, також. Ну, можливо, мені подобається Bonobo, знаєш ще? Та. У них там є прикольний кліп, де все задом наперед. Mm-hmm. Ще можна так. А у Coldplay також є такий кліп на пісню Fix You. Так, ну, шкода, що ми всі наушники подарували вже. Класні смаки. Які наушники у вас? А у мене JBL за 3000 гривень сірого кольору. Я їх саме купив, бо мені дуже подобається колір. Офігенний колір. Як Audi RS3, знаєте? Як Audi... Ні, не знаю. Помалрован більше подобається. Ну, супер. Клас. Прекрасні смаки, прекрасні наушники. До дівчини можна ті самі питання? Звичайно. Це ваш хлопець, правильно ж? Колега. Колега, він розвалив взагалі. От, ні, всі... Я її хлопець. Ага. Колега по життю, я так розумію. Хорошо. Яку музику слухаєте? Колега шуткує. Колега шуткує. Це група? Група така, що це? Я жартую. Що слухаєте? Теж Coldplay. Супер, прекрасно. Наушники у вас? Apple. AirPods. Так. Прочі, звичайні? Звичайні. Звичайні другі. Супер. Ну давайте, може, якщо ви все знаєте, як звати Мадонну? Слава Богу, я вже злякався, не знаю, і ви не знаєте. Мадонну її якось звати? Там взагалі, Мадонна, Луїза, Вероніка, Чіконе. Отак. А, точно, точно. Будете знати. Є, так би подарував вам наушники, а так розумієте. Все, дякую, гарно. А куратор ваш, яку музику слухає? Тьома, йди сюди. Оце ти хороший. Давайте, мікрофон питайте у нього, я підзвіню. Тьома, яку музику ви слухаєте? Тьома слухає Тембер Бланше. Тебе ти не була. А знаєш, наприклад, групу Go Go Penguin? Ні, не знаю. Блін, той я випадок... Я вам, ребята, раджу послухати гурт Go Go Penguin. Британський гурт, дуже крутий. На все добре, дякую. Так, дуже. Я тобі знаєш, що скажу, Тьома, пізними? Дивись. Наступного понеділка у нас вийде відео з Фастова, а ваше аж через 2 тижні на каналі Портатив. Трекай, напишеш в коментах свою інсту, типу, я отут був, я цей чувак, ми тобі подаруємо щось прикольне. Просто ми, у нас були 3 пари наушників, ми роздали. Та, ти красава, ти молодець, прекрасні смаки, і ти і ведучим можеш бути, і класною колегою, і дружиною, ой, чоловіком. Красава, все, гарного дня тобі, бувайте. О, ти це Катю, ми диви. Ну, Артемій, я думаю, трошечки гарно вам підзняв. От просто скажи своє враження про Чернігів. Ти перший раз тут? Да. Скажи, Чернігів – гарне місто. Мені подобається маленька, низька забудова. Такі парки, я просто в Києві таких парків не бачу. Навіть той славетний парк Наталка, він здоровий. Але не такий доглянутий. Супер, оце ти чіткий взагалі, дякую. О. Молодець, одразу видно, що дивишся суперпопулярного блогера. Стьопу, чуш. Добрий день, можна питання? Одненьке, та швидко, що слухайте, я з вами пробіжусь. Дивіться, я спортивний чоловік такий. Яку музику слухаєте? Та, ну, багато чого. Виконався, скажіть одного якогось. З українських, чи з англійських, чи без різниці. З індійських, якщо можете. Давайте з англійських. З індійських не можу. Боже, давай, зараз я так... Давайте. О, у вас Spotify? Arctic Monkeys. Ідеальний смак. І у вас це прошки перші, так? Так розумію? Чи другі? Ні, це треті. Треті звичайні AirPods. Треті звичайні. Супер, дякую, гарного дня вам. Дівчата, добрий день. Можна одне питаннячко про музику? Що ви слухаєте? Отак. А хто ви, скажіть? Ми канал Портатив на Ютубі, ми з Києва. Ми їздимо по всій Україні і питаємо таких прекрасних дівчат, як ви, що ж ви слухаєте? Дівчат, я не знаю, я не можу відповісти. Звичайно, що українську музику наших сучасних. Півоварова, дуже люблю. Супер, це клас. Ви наушниками користуєтесь? Ні, не користуюсь. Донька користується, я ні. Прийняв. Зачіска? Супер. Гарного дня вам. Прекрасно виглядаєте. Дивись, наскільки я, як там, нелегітимний, як він називається, хамелеон. Я до жіночки підійшов, знайшов спільну мову. До дівчинки, скільки там, років 14, знайшов мову. Підійшов до бджілки, вона мені бзує, і ми знайшли мову. Це що значить? Що я комуна нікабельний. А чому так? Тому що
Британські вчені довели, що людина, яка наслуховує 10 тисяч годин музики у форматі флаг 44,1 кГц на 32 біти, розумнішає на 1 IQ. Добрий день, можна питаннячко? Про музику ви... А до вас можна? А до чого я це казав? Так ось, чого я такий? Тому що я слухав музику на хай-фай апаратурі. Фіо, ви знаєте щось про фіо? Про iHi-Fi, чи як воно там, про Астелен Кьорн, про Градо, про Сінхайсер, про лампові підсилювачі і про шаурму Макса на Подолі. Ви щось про це взагалі знаєте? Тому музика призводить до інтелектуальної цілісності. Якщо ви хочете так чітко володіти мовою, так чітко вміти розмовляти з будь-якими людьми і не пукати слова, то слухайте музику. І тут десь може здатися, що це жарт, але спробуйте хоча б тиждень послухати музику високої якості, а не якийсь ширпотреб. Так, продовжуємо далі. Какашки. Чернігівські. А, пахне. Шовковиці трошки наїлися, а в принципі молодці, бо шовковицю зараз хер де знайдеш, а вони видно, бач, оце шовковиця, оце вже ні. Ні, брех, ні, Ющенко. Добрий день, можна одне питання до вас. Що слухаєте? «Ле Чорниці». Що-що? «Ле Чорниці». Це що таке? Скажу мамі буду. Супер, щось прикольне. Які у вас наушнички, що це? Це... Опа. Це був подарунок, мабуть так. Та, напевно, опа. Да, думаю, хай так. Будуть опа. Дякую вам, гарного дня. Так, давайте ми по твоїм цим бажанням трошки попастися. Добрий день. Можна питання? Яку музику слухаєте? Ну, не знаю, звичайно, українську. І з останнього, що вам так зайшло? Виконавець якийсь? Ну, Надя Дорофєєва. Надя Дорофєєва, супер, прикольно. Знову ти з нею скроні, а я... Які наушники у вас? AirPods. AirPods. Дякую, гарного дня. Прекрасно виглядаєте, вам казали? І тепер сказали. Гарного дня. Добрий день, можна питаннячко до вас? Так, давай. Про музику. Що слухаєте? Слухаю як музику? Так. Виконавця якогось, кажете. А можна зараз подивитися? Можна, звісно, все, що хочете, можна. Рік і Морті дивитесь мультик? Рік і Морті? Ні, це просто футболка. No. Мама купила. Ні, прикольний мульт просто. Ага. Давайте. О, є. Оце одна музика така, нравиться мені. Ось оце Kill Deal. Kill Deal. Виконавець? Кетнеп. Це репчик якийсь, напевно? Ну, це дуже тяжка така... Тяжка музика, так? Ну... А, поняв. Щось там на світло даже. Kill Deal. Кетнеп. Супер. Які наушники у вас? Наушники, зараз скажу, Logitech G435. Супер, прекрасно. Дякую, гарно. Да, дякую вам також. Дякую. От сьогодні ми п'їхали б з тобою і в комфорті, і в фані. Розумієш? От таке в ній було в цій машині. Бо тут чисто така хардкор, я тебе з'їм, а ти мене, і будемо лизатися. Добрий день, можна питання? Так. Як ви слухаєте музику? А зараз ще не слухаю, слухаю. А що будете слухати? Не знаю. А що любите слухати? Зараз подивимось. Зазвичай щось українське або англійське. Англійське що саме? А зараз остання пісня, яка потрапила в мій плейлист, це Maybe Brainstorm. Brainstorm. My dreams, my head. Клас. Вона стара, але... Клас. Зараз, супер. І навушники у вас, це у вас що, прошки? Ні, це якісь, не знаю, не оригіналі. Та ні, ну вони з вакуумною такою штучкою? Ні, чи? Без. Ну, це третій AirPods, будемо вважати. Оригінальні чи оригінальні не знаємо. Дякую, гарного дня. Ого, і це ми нарвалися. Дівчата, добрий день. Можна питання? Яку слухаєте музику? Давайте я можу вас провести. Сучасну українську. Якийсь гурт скажете? Чи виконавця? Токіонель. Супер, підходить. Друга ріка, клас. Мабуть, на небі таки місця нема. А ви? Та теж друга ріка. Ні, давайте, щоб хоча б вас. У вас троє і три гурта. ВВ, супер. Клас. А які наушники у вас? Ви знаєте, сьогодні не взяла. Ну, звичайні, AirPods. AirPods. А у вас, дівчата? Без наушників. Ви ж так дарували, не використовували. Ну, взагалі-то ми дарували, але у вас настільки розумні люди, що вони от за 5 хвилин все розібрали. Та. І у вас дуже гарні дівчата з Чернігова. Я не знаю, як це працює. Ви нереальні. Ми з Києва. Гарного дня вам. Тьома, зі мною, іди сюди.
Тьома, ти подхалім, ну ти диви, як так можна? Тільки гарних дівчат побачив, починається. Добрий день. Можна питаннячко? Про музику. Як ви слухаєте музику? Та взагалі таку більш западну. Виконавців, скажете? Виконавців... Та не знаю. Таке щось. А групу якусь? Та нема такої. Я думаю, ви, ну, типу, у вас і ви там рокер, ні? Чи ти не рок? Та ні. Дякую. Ну, хай буде, я не знаю. Limp Bizkit. Нравиться вам таке? Limp Bizkit, ну, пару точків якісь, мабуть. Linkin Park. В плейлісті є. Nothing But Thieves. Ні. Більш, мабуть, в уклон репу для западного щось таке. Stormzy, подобається? Stormzy. Eminem. Eminem, ну, така стара школа. Weekend. Weekend? Ну, так. О, ну все, знайшли, супер. Які навушники у вас? Навушники, то... Та просто можете сказати, показувати. AirPods проводні. AirPods і AirPods. AirPods. Так. Поняв, дякую. Це ваш друг? Так. Можна те саме питання? Що ви слухаєте? Слухаю українську і західну музику, більш реп, хіп-хоп. Супер. Іноді поп. Виконався якогось такого, скажіть, от прикольного, про якого мало хто знає. Мало хто знає? Ну, мейбі з андеграундних таких реперів, це LaserDim 3700. Laser... Dim. LaserDim 700. Клас. Смаки супер знайшли ми тут в переході. І які наушники у вас? Наушники безпроводні, Oppo, не пам'ятаю модель, Enco, Buds, V2. V2, поняв. Все. Дякую, хлопці, гарного дня. Все, вам так. Дякую. Смаки супер. Так, що там? Не там. Як ти відносишся до Oriflame? Oriflame тобі подобається? Я вірю в Бога. Добрий день, можна питання? Як ви слухаєте музику? Я слухаю рок. Виконавця, скажете нам якогось? Важкого металу чи без різниці. Із того, що вам прям дуже подобається, от ви зараз про це думаєте, про це говорите. Parkway Drive. Клас. Супер. Які наушники у вас? Які? JBL. JBL. А модель не пам'ятаєте якось? Ні, не пам'ятаю. Ну, великі, маленькі. Великі. З шумодавом чи без? Без. Ну, то самі знаходь, Вова. Добре, і до вас ті самі питання, що слухаєте? Ну, мабуть, рок теж. Виконався? Тільки не можна підглядати, щось інше? Ні, я прикольно не слухаю. А що, ви слухаєте з рока? Ну, таке більш, мабуть, панк, це Green Day. Супер. Боже, такі смаки. Ви молодці, прям на це кайф, аж бальзам на душу. Намагаємо, ну, до війни намагалися відвідувати фестивалі наші класні, типу Захід Фест, файне місто, але зараз немає такої можливості. Ну, там, наразі. Туди, до речі, дуже багато крутих банд приїжджає. І якщо я мені не змінюю пам'ять, то в цьому році файне місто проводилось, мабуть, да? Так, проводилось. От, і кажуть, там дуже багато крутих українських гуртів з'явилося. Ну, Карна, ні, інші. Ну, Карна це вже такі старі, я маю на увазі, багато нових гуртів з'явилося, і от ще не дійшли руки їх послухати. Кажуть, і в металкорі дуже багато прикольних гуртів. Зараз ми розвиваємося дуже класно, в цьому і плюс. Окей. І наушники у вас? Так. Які? Але в мене звичайні наушники. Які? Які? Та в мене звичайні маленькі наушники. Самсунговські. Самсунговські, бацовці. Так. Окей, все, дякуємо, гарного дня. Мені здається, дощ має бути. Що там по теорії, черв'яки лізуть і плитка гниться? Просто треба захотіти, будь підтягнутим дідом, і все. Ага. Не можна отак взяти і просто почати нормально харчуватися, займатися спортом і стати гарним. Для цього треба психологія, ауді і анаболіки. Спочатку, якщо чесно, вайб я зловив не дуже. Потім він погіршився. А потім люди почали дивувати. Що можна сказати про Чернігів? Розумні люди. Навіть трошечки підвипивши той мужчинка, знав, як звати Емінема. Люди цікаві. Багато жіночок, які приємні дуже. І йдуть на контакт, бо зазвичай ніхто не хоче спілкуватися, типу йди в жопу. Прекрасні смаки. Нічого сказати не можна. І дуже-дуже-дуже такі, знаєте, доглянуте гарне місце. Приїдьте сюди і підтримайте цей кайф. От, дивіться, центральна площа. Неймо, вон, дивіться, дощ фігачив, бач? Вон видно, що тут дощ. Ви бачите, що тут дощ? А я бачу, що вже треба закінчувати, бо ви і так дивитесь десь годину. Дякую вам за увагу. Це було «Що слухають українці?» Чернігів!
Подарунки всі роздали, компліменти роздали, кайфанули. А, забули про машину сказати. Пішли покажемо, на чому ми приїхали. Пішли, пішли. Так, друзі. Так, друзі. Я ж тобі вже дав рекнути. Господі Ісусе, ну що ж ти таке? На якій ми машині приїхали? Дивіться, BMW Z3. Феноменально. З двигуном 3 літра, рядним, атмосферним. Супер. Найголовніше, що? То, що вона машина, а не сучасна оця, знаєте, історія, коли тобі машина тебе везе, а не ти машину, а тут ти везеш машину. Отак сів, значить, отак, отак, і кайфанув. От я всім бажаю, щоб ви побували в Чернігові. Бажано на BMW Z3. За що, до речі, дякую Віталіку з BMW Land. Хто знає, той знає, хто не знає, загугліть BMW Land. Все, тепер точно все. Дякую вам, було класно, ви всі молодці. Ми пішли їсти фасту-басту. От так от.